Міністр оборони обкатав челенджери, а наші кореспонденти поспілкувалися зі снайперами та постріляли з гранатомета. Вітаю! Це Воєнкор. Мене звати Яна Загорська. Новини від наших кореспондентів розкажемо далі. Британські танки «Челленджер-2» вже в Україні і невдовзі поїдуть на фронт. Міністр оборони Олексій Резніков особисто проїхався на панцирнику і поділився враженнями. Вітаю! Міністр оборони Олексій Резніков радіє не просто так. Посадовець одним з перших протестував британські танки «Челленджер». Лондон одним із перших був готовий передати нам важку техніку. На власному прикладі показав готовність допомагати Україні. It's marvelous when Secretary of Defense of the United Kingdom. It's a very good stuff. Thank you very much from Ukraine to United Kingdom. Максим опановував челенджери на їхній батьківщині у Туманному Альбіоні. І хоча не всі характеристики бойової машини може розкрити, не втомлюється її нахвалювати. Лоб башні непробиваємий. У русні немає шансів пробити лоб башні. Збоку хай попробують зайти. Збоку неможливо зайти до цього танка теж. Лазерний приціл, який відбуває на 2000 бронебійним снарядом спокійно. Також в Україну прибули німецькі БМП «Мардер», броньовані машини «Страйкер» та «Кугуар» від Сполучених Штатів. Ця техніка вже скоро відправиться до району бойових дій – бити ворога. Друзі, які разом пішли воювати. Колишні фотографи, менеджери, дизайнери опанували на фронті не одну військову професію. Як це служити разом, коли знаєте один одного багато років? Розкаже у своєму матеріалі Валерія Груда. Підрозділ сімейного типу. Саме так називають себе артилеристи батальйону імені Тараса Бабанича. З деякими воюють з 2014-го, з кимось – часів широкомасштабного вторгнення. Але знайомі ці хлопці і дівчата набагато більше часу. Однакові за духом та подихом люди. Розповідає про себе та побратимів боєць Холодний. Разом ходили в гори, разом навчались у вишколах, разом пішли і ворога виганяти. Я знаю, мабуть, років 4. Ланцюга, ну він мене пам'ятає, його не пам'ятає. Стара дружба, кажуть, лише допомагає по службі. Жартуємо, сміємося, вбиваємо. Це найголовніше. А цей усміхнений воїн – день. Таке псевдо отримав, адже полюбляє поспати в день. Свою роботу описує лаконічно. Я б назвав себе посильним. Звичайним посильним. Посильним смерті, який пакує оці пакуночки, стежить за їхньою справністю і відправляє їх прямо до кацапських покидьків. За цей рік хлопці встигли побувати кулеметниками, гранатометниками, попрацювали на градах, сьогодні нищать ворогів з гаубиці Л-119. Коли вона стріляє вночі, спалаху майже не видно. Тобто неможливо її засікти. А так як ми ще замасковуємо власну позицію, то ми, по суті, виходимо незамітно для ворога. Подруга Ластівка – навідниця гаубиці. Дівчина воює на рівні з побратимами. Коли знаходить вільну хвилину, викладає свої спостереження у соцмережах і телеграм-каналі. Чи можна бути в війську і бути жінкою, так? Можна. Я побачила багатьох жінок, що наша жіночність не змінюється від того, що ми робимо якісь там задачі на війні. На зв'язку. А це росіяни знову полізли на Бахмут. І в гармашів додалося роботи. Працюють артилеристи кількома окремими розрахунками, але у критичні моменти збираються разом, розповідає Зелений. Хтось підвозив боєприпаси, хтось з тих розрахунків, які відпочивав, приходив споряджати, сортувати, допомагати, і це робота всіх. Фотографи, дизайнери, рекламники відклали свої професії на потім. Сьогодні вони звільняють українські землі. Так сімейно і по-домашньому. Аж їхати не хочеться. А забути це хлопців і дівчат точно не рано. Але все ж таки на згадку про себе вони залишили нам ось таку гільзу для військового телебачення України. Я думаю, нам воно буде служити доброю вазою для квітів. Вони – вбивча сила ЗСУ. Їх високоточні гвинтівки здатні дотягнутися до ворога на кілометри. А екіпірування вартує мільйони. Наша кореспондентка поспілкувалася зі снайперами, на рахунку яких десятки вдалих операцій. Подробиці у матеріалі.
Професія снайпера потребує неабиякої витримки. Саме в такому положенні хлопцям доводиться лежати по декілька годин, аби побачити свою ціль. Сармат вже давно не рахує знищених ворогів, називає їх виключно цілями. Каже, тільки за останній вихід знищив 6. Загальна робота – прийти тихо, скритно, уразити одним пострілом ціль і так само уйти. Ціль. Працюємо. Уражено. Підтверджую. Підходимо. Після ураження цілі, пояснює снайпер на позивний ліс, краще змінити позицію, щоб уникнути вогню у відповідь. Після відпрацювання були такі випадки, що приходилось в засідці приховуватись від арти декілька годин. Тому що ведеться щільний вогонь і арти стрілецької зброї. Інколи на виконанні задач снайпери витрачають від декількох днів. У снайпера амуніція місці з гвинтівкою важить около 40 кілограмів. І приходиться марш-броски як від, не на, на короткій дистанції, так і на далекій. Від 20 кілометрів і нижче, і більше, в зависимості від завдання. Хлопці кажуть, що якщо любиш свою роботу, то і снаряга не важка, і взагалі про усі труднощі забуваєш, окрім однієї. Саме чаще розуміти, що хтось десь і десь когось не став. Не так. А все остальне – то дрібниці. Якби не було тяжко в нашій скрутній ситуації зараз, але ми йдемо до перемоги, вона вже близько. Слава Україні! Героям слава! Тренуйся всюди і завжди. В перервах між боями українські захисники не втрачають можливості поліпшити свої навички ще й на полігоні. Постріляти спробувала і наша кореспондентка Марія Собко. Давай двома пальцями. Разом із ротою вогневої підтримки тренуємося у стрільбі з різних видів зброї. Поки ми на відпочинку, відточуємо свої навички. Бійці пояснюють, що на полі бою їхня задача – це вогнева підтримка піхоти. Наша функція яка? Своїх прикривати. Або наступ, або відхід. Ми така рота, що у нас повністю все озброєння, від мілкокаліберного до крупнокаліберного. Мені запропонували потренуватися зі станковим автоматичним гранатометом, але спочатку роз'яснюють особливості роботи із цією зброєю. Приблизно на відстані кілометр може розташовуватись 500 метрів позаду АГС-17, які працюють так же само по настільній траєкторії. І вони, коли вже артилерія так же само не може працювати, перекривають піхоту нашу, яка сидить в окопах, коли на них наступає противник. Зараз ми стріляємо на, виставились на 1000 метрів і мортірин, тобто кидаємо навісом. Поки інші військовослужбовці тренуються стріляти з кулемета Калашникова та крупнокаліберного кулемета Браунінг, я заряджаю ручний протитанковий гранатомет. Остріл! Це просто саме страшне, чого я стріляла в своєму житті. Інструктор зазначає, що військові вдало опановують усі види зброї. РВП працює дуже добре. Саме головне, що ми в себе вдома і будемо нищити ворога до останнього. На сьогодні це все. Поставте вподобайку, підпишіться на YouTube-канал військового телебачення та не забудьте про дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Вірте в Збройні Сили України та нашу неодмінну перемогу. Побачимось!